чоловіка з сівими вусами ди у лаптях, у кашулі випаленій сонцем, з калтуном у світлих волосах. Запросив тоді його учинку, а після горілкою частував. І в сябровській гутарці неспішний я у чоловіка запитав: ой, братка белорус, чому у тебе сивий вус? А я рано посивів, бо я долечки не мів. Ой, братка белорус, на руце мозоль, что гусь, бо я тяжко працавав, рук своїх не шкодував, бо я тяжко працавав, рук своїх не шкодував. Рассказал им про життя былое и про свой незвыклый тяжкий лёс. Все в тем, что у житті и горы на житті свой тяжкий крыж он нес. И так троху соромно мне стало, что у душу лез я шкодовал. Мог бы про усё сам здогадаться, бо у белоруса я пытал: ой, братка белорус, чому у тебе сивый вус? А я рано посивел, бо я долечки не мел. Ой, братка белорус, на руце мозоль, что гусь, бо я тяжко працавав, рук своих не шкодовал, бо я тяжко працавав, рук своих не шкодовал. Я сустрел колісті чоловіка з сивими вусами ди у лаптях, у кашулі випаленій сонцем, з калтуном у світлих волосах. Запросив тоді його учинку, а після горілкою частував. І в сябровській гутарці неспішний я у чоловіка запитав: ой, братка белорус, чому у тебе сивий вус? А я рано посивел, бо я долечки не мел. Ой, братка белорус, на руце мозоль, что гусь, бо я тяжко працавав, рук своих не шкодовал, бо я тяжко працавав, рук своих не шкодовал. Ой, братка белорус, чому у тебе сивый вус? А я рано посивел, бо я долечки не мел. Ой, братка белорус, на руце мозоль, что гусь, бо я тяжко працавав, рук своих не шкодовал.